За вікнами день холодне. У вікнах перші вогні. Замкни у моїх долонях ненависть свою і гнів. Зложи на мої коліна каміння жорстоких днів. І срібло свого полину мені поклади до ніг. Щоб легке розкуте серце співало, як вільний птах. Щоб ти, найміцніший, сперся, спочив на моїх устах. А я поцілунком теплим, м'яким, мов дитячий сміх, згашу полум'яне пекло в очах і думках твоїх. Та завтра, коли простори проріже перша сурма, в задимлений чорний морок зберу я тебе сама. Не візьмеш, плачу з собою, я плакати буду пізніш. Тобі ж подарую зброю, цілонок гострий, як ніж. Щоб мав ти в залізнім свисті для крику і для мовчань. Уста рішучі, як вистріл, тверді, як лезо меча. Моя душа і по темнім трунку не хоче слухатися поряд. І знову радісно і струнко біжить під вітер і під град. Щоб, захопивши мудрий досвід, у скринці без ключа і дна знов зустрічати сірий розсвіт, вогнем отрутичи вина, щоб власній вірі непохитній палить лампаду в чорну ніч, і йти крізь січні в теплі квітні, крізь біль розлук у радість стріч.